Сьогодні ми розпочинаємо опалювальний сезон в нашій міській лікарні і міській поліклініці. Сьогодні дим уже пішов, зараз проводимо пусконалагоджувальні роботи. Я думаю, що до 9 години вечора тепло вже в лікарні буде. Зараз піднімається вже температура, теплоносії вже ми нагріли там до 20 градусів за Цельсієм. Ну, з 9 години розпочали запуск котельні, тому сьогодні вже тепло в лікарні буде.